триває ефір на громадському інтерактивному та радіо 1. І з нами на зв'язок із Одеси вийшла Людмила Голинок, громадська активістка із захисту та опанування мови. Вітання, пані Людмило. Вітання. Доброго дня. Пані Людмило, знаємо, що ви стали, можна сказати, героїною мовного скандалу, коли в Одесі вас вигнали із кафе за вимогу надавати інформацію державною мовою. Розкажіть, будь ласка, як так трапилося і, на вашу думку, чому це відбулося? Так, дякую за ваше питання. Це відбулося кілька днів тому. Я хочу сказати, що я голова відділу захисту та опанування мови громадської організації «Робимо обмову». І в рамках нашої організації саме мій відділ займається тим, що проводить мовні ревізії. І в рамках цих мовних ревізій ми зайшли до закладу кафе «Депльо», яке ви потім можете спостерігати на відео, яке розлетілося з величезним резонансом по всіх пабліках і каналах. Перше, що ми побачили, це вивіски, які були написані російською мовою. Потім зайшли в саме кафе, де разом зі мною офіціант спілкувався російською мовою. Коли я зробила зауваження, то він сказав, що якщо я попрошу його, він може перейти на українську, спілкуватися зі мною українською. От меню, повністю всі вивіски всередині також були російською мовою. І далі до мене вже звертався сам власник закладу. І далі вже спілкування було саме разом з власником закладу. Він сказав, що в закладі вони не збираються. Основний меседж, який я хотіла почути від нього, основне питання до нього, це було, чи готове кафе змінити ці вивіски, чи готове воно виправити всі порушення, які були на даний момент цього кафе. Я почула чітку відповідь, що ні, вона не збирається нічого змінювати, вона не збирається нічого разом з цим робити. І далі ми перейшли в такий уже таке спілкування, що виходу з цієї ситуації далі не було, тому що я розумію, що мене не чують, і розумію, що інструменти впливу вже прості не діють. Тому що сам власник закладу попросив мене покинути заклад через мою позицію. Я думаю, що ви бачите це на відео. І після того, як я покинула заклад та викликала поліцію, до часу, до моменту, коли приїхала поліція, вони вже заклад зачинили. Вони це зробили дуже швидко, хоча заклад так зачиняється о 10-й годині вечора. Вони зачинили його набагато раніше, десь за 1.5 години до того, як він мав зачинятися, саме через моє зауваження, тому що, думаю, що побоялися далі відповідальності. І ми написали заяву в поліцію, і далі вже, ви бачите, як відреагувало суспільство, як відреагував омбудсмен Півдня, і далі, що сталося разом з цією ситуацією. Пані Людмило, ну, звичайно, ця ганебна ситуація, коли вже на майже рік війни, яка триває із Росією, і таке ставлення до громадян України, які мають право, згідно всього законодавства, отримувати інформацію українською державною мовою. Але мені цікавить, як ви зреагували на цю, на реакцію, та й з боку наших урядовців, з боку суспільства, чи очікували ви таку підтримку від громадськості? Перше, на чому хочу акцентувати увагу, те, що ми за цей час перевірили дуже багато закладів, їх більше сотні. І це одиничний випадок. І всі інші заклади, з якими ми спілкувалися, ми мали дуже гарну разом з ними розмову. У нас є дуже багато випадків, де ми можемо показати до і після. Є дуже багато випадків, де ми приходимо до закладу, і ми можемо їх одразу рекомендувати, тому що вони спілкуються і розуміють важливість українізації, розуміють важливість свою перед людьми, які до них приходять. От, тому це такий дуже одиничний випадок. Це перше. Друге, чому ми висвітлили взагалі це відео? Тому що ми хотіли, щоб українці бачили на нашому прикладі, що вони мають права. Ніхто в країні, в якій вони живуть, не має права їх порушувати. Вони мають самі інструменти впливу і мають їх використовувати. Завжди те, що ми робимо в нашій організації, ми робимо лише на стороні українців для того, щоб створити комфортну спільноту, для того, щоб українцям в Україні жилося комфортно. Це перше. Чи очікувала я такої реакції масової?
ні, напевно, я навіть не була до неї готова. Я думала, що це буде більше в рамках самої організації, більше звернутися до підписників організації, свідомих людей, які вже прийшли в організацію і підписані були на нашу сторінку в соціальній мережі. Коли я наступного ранку прокинулась і побачила дуже багато постів, і вони були різного характеру. Я розумію, що у нас люди, в яких різні думки, і це нормально. Це нормально, що хтось приймає, хтось не приймає, але я була дуже приємно вражена, що більшість, десь відсотків 85, відреагували дуже позитивно. Мені писали дуже багато повідомлень з підтримкою, вони захоплювалися нашою роботою, захоплювалися нашою діяльністю, писали, що вони на нашій стороні і що вони будуть далі слідкувати за нашими перевірками. Вони мені постійно пишуть про заклади, які б вони хотіли побачити далі в наших перевірках. І дійсно, це дуже сильно мотивує, це передає дуже багато енергії. І зі своєї сторони я хочу сказати їм величезне дякую, тому що це найголовніше, коли ти бачиш, що твоя робота відкликається в інших людях, коли ти бачиш, що це потрібно. Якщо це потрібно, то це варто було того. З журналістами, я так зрозумів, в одному з сюжетів довелося побачити, так, в промотках, то цей власник там ще за Екатерину згадував. Багато в Одесі таких залишилось, що ще Екатериною живуть? Ой, ви знаєте, висвітлити, дивіться, в нас на сторінці взагалі є відео, які ми, яких ми рекомендуємо заклади українізовані. Є дуже багато історій, які я закріпила закладів, які змінилися. Але чомусь саме це відео набрало такого великого резонансу. Мені б хотілося, щоб і позитивні сторони також показували, тому що, можливо, десь може скластися враження, що в Одесі живуть минулим, що в Одесі люди недостатньо свідомі і що вони не бажають українізації. Це абсолютно не так, це дуже хибна думка. Я знаю не те, що багато, в моєму оточенні всі люди, які спілкуються українською, одесити, і вони свідомо перейшли, а хтось спілкувався заздалегідь до початку повномасштабного вторгнення. І таких, які людей разом з різними думками, в яких ще залишилися якісь старі наративи із пропаганди, я думаю, що є вони. Цього не потрібно, це не потрібно заперечувати. Такі люди дійсно є, але їх меншість. Ну, власне, довелося бачити, по-моєму, вчора чи позавчора, що одна із ще таких, один з таких діамантів Одеси, не так давно, можна сказати, збудований стадіон Чорноморець, там також поміняли літери, там писало Чорноморець, тепер вже вчора поміняли оці великі літери на стадіоні на Чорноморець. Ну, я, в принципі, також можу з власного досвіду сказати, що збіж, напевно, 95% одеситів, з якими я спілкуюся, вони ще десь з року 12-13, не те, що з 14-го переходили на українську при спілкуванні зі мною, тому можна сказати, що тенденція, можливо, це тільки є оця пропаганда, що там Одеса, а тенденція хороша на рахунок українізації Одеси. Я можу сказати, що ви зараз, ми живемо в такому часі, в якому ми можемо на своєму власному прикладі і своїми очами бачити, як місто змінюється кожного дня. І кожного дня я отримую повідомлення про те, що ой, ми заходили в заклад, який ви перевірили, і ви знаєте, дійсно з нами спілкувалися українською. А ще там кілька тижнів тому вони не мали ні українського обслуговування, або не мали меню, або якогось із переліку нашої перевірки. От. І вони пишуть про те, що так, ми бачимо самі позитивні зміни, і від цих позитивних змін можете спостерігати самі, коли проходите вулицями Одеси, коли ви бачите, що змінюються вивіски, змінюються банери, реклами, можете заходити в заклади і спостерігати за своїми очима, і це дуже круто. Тому що потрібно підмічати не лише негативні сторони, вони дійсно є, але їх меншість. Зараз ми в такому періоді, коли люди, до них доходить оця важливість, вони стають більш свідомі, вони, як, можливо, десь прокидаються, можливо, десь в їхній голові зароджуються нові ідеї. І це дуже класний період трансформації, який ми можемо спостерігати. А скажіть, будь ласка, ви оці ваші перевірки, це тільки
заклади, такі як кафе, там, можливо, торгові підприємства, чи ще якісь, можливо. І чи стежите ви, чи місцева влада, можливо, там обласна, міська, дотримується і спілкується українською мовою? Дивіться, я як голова відділу захисту та планування мови хочу, щоб ці перевірки зачепили абсолютно всі сфери, неважливо від їхнього фронту роботи. Тобто є 20 сфер, на які розповсюджується мовний закон, і всі ці 20 сфер ми хочемо зачепити. Ми вже заходили в заклади харчування, неважливо, які вони великі, маленькі, тобто це великі ресторани, маленькі кафешки, кав'ярні, можливо, це якісь будки разом з фастфудом. Для нас це неважливо. А так само, чи це заклади, які надають і сфери освіти, наприклад, школи, позашкільні гуртки, або це і сфери культури, ми зачепимо повністю всі сфери, які, на які розповсюджується мовний закон. Пані Людмила, а довкола ось цього скандалу, довкола цього кафе «De Fiori», чи там змінилася ситуація після того, як власник, я так розумію, змушений був заплатити штраф, і після того, як ним зайнялися, зокрема, і представники уповноваженого із захисту державної мови? У мене досить двояке відчуття з цього приводу, тому що наша чудотворна організація за одну ніч змусила людину розмовляти українською мовою. І ще вчора він мені говорив, що він ніколи не вчив її в школі, і що він погано нею розмовляє і не володіє нею досконало. І зараз ми в інтерв'ю бачимо, як людина спілкується українською мовою. І те, що він говорив, що він не збирається, це дуже важко змінити. За одну ніч вони зробили меню українською мовою і переписали вивіски, які знаходяться на вулиці. Це можна вже підмітити. Те, що так кафе почало українізуватися, і які мотиви цієї українізації, це вже ми маємо право залишити за самим власником, але ми бачимо позитивні зміни, і вони видні неозброєним оком. Його вже там внутрішня позиція най залишається про ньому. До речі, ми сьогодні були в цьому закладі, навіть десь годину тому ми звідти повернулися, і спілкувалися разом з цим власником, хотіли закінчити цю історію на якійсь позитивній ноті. Він перед нами вибачився за ті слова, які він говорив в інтерв'ю. Можливо, ви бачили так само це інтерв'ю, де він говорив, що ми погані люди, які зайшла до його кафе, він вибачився за ці слова перед організацією, переді мною особисто. От. І далі ми хочемо показати через деякий час. Він сказав, що йому потрібно тиждень-два, щоб змінити повністю всі вивіски, які є всередині кафе. І ми завітаємо туди ще раз для того, щоб закінчити цю перевірку і показати її позитивний результат. Пані Людмила, от на вашу суб'єктивну думку стосовно ситуації в Одесі, чи ще багато ось таких місць, де вам доведеться, можливо, проводити перевірки, як у відсотковому плані, чи можете приблизно сказати? Я думаю, що це відео, можливо, десь, на жаль, що воно рознесло таку історію негативну, але, можливо, десь стане позитивним ключем і закладає, побачивши його, зроблять висновки для себе і, можливо, десь скоротять нам роботу, тому що навіть сьогодні ми прийшли в заклад і вони, я думаю, що вони бачили нас в відео і бачили наші обличчя, вже спілкувалися разом з нами українською мовою і сказали, що там порушення, які не були в закладі, вони все виправили. Тобто, я думаю, що це відео стане позитивним ключом для українізації всіх інших закладів. І думаю, що надалі вже не буде повторюватися такі ситуації. Я дуже на це надіюся, тому що роботи в Одесі дуже багато. Тобто є дуже багато неперевірених закладів. Це в відсотковому співвідношенні те, що ми перевірили до того, скільки закладів існує зараз в Одесі, це, напевно, 2%, якщо навіть не менше. Тобто це історичний центр Одеса, а далі буде уже цікавіше, коли дойти в спальні райони, там де більш така, знаєте, система, і люди більш віддалено знаходяться від новин, від центру міста. Тому, я думаю, роботи у нас буде дуже багато, але я дуже сильно надіюся на позитивну сторону, яка буде після виходу інтерв'ю, після виходу відео і після оцих всіх новин.
Що, на вашу думку, може стати основною рушійною силою українізації не лише в Одесі, а й в інших таких русифікованих досить регіонах, можливо, і, можливо, тих, які зараз знаходяться під окупацією і будуть деокуповані нашими збройними силами? Ми маємо розуміти, що ці міста стали заручниками тих подій, які мають зараз. Тобто вони стали заручниками пропаганди. І саме тому вони спілкуються зараз не державною мовою у більшості своїй. І тому мало просто перевіряти заклади на дотримання мовного закону, тому що мовний закон розповсюджується на сферу спілкування в особистому житті. І мені б хотілося, щоб це була державна ініціатива з підтримки української мови, можливо, створення якихось вже на державному рівні мовних курсів, можливо, створення якихось ініціатив, заходів, які б підтримували українську мову і показували її важливість. Щоб доносилося до людей вже більш свідомо, не просто керуючись законом, те, що ви там зобов'язані за мовним законом 24 спілкуватися державною мовою. Ні, мені хочеться, щоб це було більш свідомо. Лише в такому випадку, коли до людей доносять всю важливість аргументовано їхньої позиції з приводу мови, лише тоді ми будемо мати суспільство, яке заговорить зі своїм бажанням українською мовою. Пані Людмило, і цікаво, чи була реакція, на це відео з боку якихось хейтерів, які вважають, що ви робите ті речі, які не потрібно робити? О, я думаю, якщо ви ведете просто в пошуку заголовок «Мовний скандал в Одесі», ви знайдете дуже багато прихильників, дуже багато хейтерів, тому що так нас склалося, що люди хочуть собі частинку цієї слави, і не зрозуміло, з яких мотивів вони це роблять. Деякі хочуть просто популяризувати свою сторінку і постять це, тому що це інфопривід, і це неможливо пропустити, і на цьому можна зібрати якісь там лайки і підписки. Хтось це постить, тому що йому важливо розібратися в ситуації. Тому так, були люди, але їх було дуже мало. Я вам скажу, що мені за цей весь час написало 33 людини, які дійсно вважали, що ця думка хибна і має бути зовсім по-іншому. І я разом з ними поспілкувалася, і двоє після спілкування разом зі мною змінили таку думку, деякі залишилися при своїй думці. Хейтерів вистачає, я розумію, що, можливо, комусь важко сприймати інформацію саме в такому ключі і важко розуміти, тому що їхня свідомість, можливо, знаходиться не на тому самому рівні, що і наша, і їм потрібно до цих думок ще дійти. Можливо, хтось залишиться при своїй думці, і це так само нормально. Тобто я розумію, абсолютно нормально ставлюся до того, що в людей бувають різні думки, хтось може бути прихильниками, хтось може бути неприхильниками. Це є нормальною стороною. Мене більше тішить те, що більшість людей все-таки сприйняли цю ситуацію з позитивної сторони. Що ж, дякуємо вам, пані Людмило, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, пояснити цю ситуацію. Ну і, звичайно, за вашу діяльність, за те, що намагаєтеся зі свого боку робити все для того, щоб Україна і, зокрема, Одеса ставали українськими. Отож, громадська активістка із захисту та опанування мови Людмила Голунок була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Людмило, і тримаємось. Так, на все добре, дуже дякую, слава Україні. Героям слава. Героям слава.